Я примірив чобіт скрипу. Пхають в церкву, друже мій. Сніг дощем на площу випав, матюкатися не смій. Небо з тихого прозоре, бляклі в сквері деревця, скрижанілі ще з учора, цокотять пусті серця. Далеченько пхатись пішки, переходжу через місто, зранку з'їв лиш півгорішка, бо почався, кажуть, піст. Не надіюсь на спасіння, стос сховав у рукаві, сонях в ніч струсив насіння, Бог дасть зернята живі. Біля церкви повно люд, я на паперті стоять і просити щастя буду. Дайте, Желю, вашу мать.